І тут у нас була така старуха, і вже вона прожила до 90 з лишнім лет, вона вмерла. І от вона виводила гусака. Понимаєте? Гусака. Насобиралося багато людей, і вона ходила, це троїця, тому що вбирали сам вінки, робили з листа дубового, і шили такі його плаття. І тут у нас пан був у Теребні, Орда, і ходили до його. І ще, я ще не була, звісно, це мій батько говорив, що дві сестри в його було, і вони ходили до пана. І він виносив їм угощав, на них дивився село, розумієте, наражалися, і по 2 золотих давав. По 2 всім, хто не був, всім по 2 золотих давали, 2 копійки золотих. І це вже вони, це куст називався. Куст. Вели куст, так. Йшли з кустом до пана. А потім вже, як не стало пана, так вони вже виходили на оселицю. Это за селом, зоветься оселиця. І на цій оселиці вони водили этого самого гусака. Но много набиралося, ви знаєте, що так, що чоловік 20, і ця баба, вона не баба, вона молода ще була, розумієте, виводила всіх этого гусака. І мужчини, і вже там і діти на конці бралися всі. Це я пам'ятаю хорошо. Але це було на Троїцю, так? Це було на Троїцю. Только на Троїцю. А де водили того гусака, після як пана не стало? Ніхто вже не... Ні, як пана не стало, де? На яку... Отут у нас, там живе мужчина, аноніми зовемо, там таке його широке було, край такий, оселиця все говорили, оселиця. І це там вони танцювали, його. Так що я скажу, поляк та що було то. Ось такі його, щоб менше скакати. А це його, як я назвала його того? Гусак. То він, це треба, але Тася вона виведе. Тася вміє водити. Тася вміє, Тася виведе, треба ж так попутати, а потім розпутати. Це дуже цікаво, дуже. Таких, ви знаєте, що це може тільки в Теребні. Це може тільки в Теребні було є. Або ж ніде не було. Да. І ще в Лімішевичі, брешу. У Лімішевичі теж знали. Тому що тут у нас не знали, а підказали у Лімішевича. Це хто, Ліза і Ліза. Баба Ліза Боричовська. Да, от підказали це. А може і мелодію пам'ятаєте гусака? Ви знаєте що? Там співали Троїцю. Співали Троїцю, тільки Троїцю. У гусака не було мелодії, а Троїцю співали. А може поспіваєте, може щось із того щось вспомните? Співали так. Трійця, Пресвятая Богору, дєця да посіє мільйон, да нехай зародиць. Посіяли, да, не так. Не так, не туди пошла.
моя